Далі у нас Павло Лакійчук, це керівник безпекових програм Центру глобалістики, стратегія 21. Пане Павле, чи ви з нами? Так, бачимо вас. Вітаю вас в нашому ефірі. Так, добрий день. Вітаю вас. Слава щойно Україні. Героям слава. Щойно з попереднім нашим експертом ми говорили про те, власне, які у нас є потужності на Запорізькому напрямку, і, вочевидь, там можна найближчим часом чекати від наших збройних сил приємних звісток. Як ви вважаєте, як будуть розвиватися події саме от в Запорізькій області на цьому напрямку? Є ознаки, що там відбувається майже все те саме, що відбувалося свого часу в Херсонській області? Ну, Генеральний штаб має декілька варіантів дій на різних напрямках. І, можливо, не дуже слід орієнтуватись так по певним ознакам, що саме наступ буде на Запорізькому напрямку. Можу нагадати вам наступ на Харківщині, де Збройні сили України діяли класично, скористались фактором несподіванки, змогли накопичити непомітно сили, і це дало дуже ефективний результат. Такий варіант можливий. Можливий варіант, як відбувався на Херсонщині, коли шляхом поступового витіснення здійснювалось нанесенням потужних ударів по тилам противника, його просто змусили відійти з наших територій. І це уможливило... зробило меншу можливість руйнації Херсона, руйнації населених пунктів і демографічної катастрофи в районі проведення бойових дій. Щось схоже відбувається на Запорізькому напрямку, але не слід, я б не став поки що робити ставки і взагалі гадати на кавовій гущі, які плани у нашого Генштаба зараз, щонайменше зарано. Я сподіваюся, що наступальні операції, змови наступальні операції готуються на декілька напрямків. І це буде залежати від того, як буде складуватись обстановка на тій чи іншій ділянці і на фронті взагалі. Адже значна частина сил противника, власне, і наших, прикута зараз на східному фланзі, так скажемо, на Донецькому напрямку від Бахмута до Авдіївки. Ви помітили, пане Павле, що там на Бахмутському напрямку, наскільки ми розуміємо, так, ворог там особливо не міняє тактики останні тижні, а можливо навіть і останні місяці. Як ви вважаєте, яку тактику обрав там ворог, крім того, що засипати, власне, трупами чорноземи на цьому напрямку? Своїми, маю. Не тільки на Бахмутському напрямку, і на Авдіївському напрямку противник не міняє тактику. Тактика у нього полягає в засипанні наших військ своєю живою силою, потужними артилерійськими ударами. Втім, за останні місяці ми серйозно наростили і власні артилерійські потужності. І так просто, як влітку цього року, йому діяти там не вдається. Навіть і тоді просто йому не було, а зараз зовсім важко. Тим не менше, бої йдуть дуже жорстокі. І так проявляється, що не змігши атакувати в лоб, він намагається просунутись, подвинути наші війська на флангах. Це очевидно зараз не тільки на Авдіївському напрямку, де він зміг створити такі напівкільце, дугу довкола Авдіївки потужно укріплено. Те ж саме відбувається зараз на ділянці фронту довкола Бахмута, особливо на північному фланзі і на південному фланзі, де йдуть дуже жорсткі бої, і де частково противник має успіх, але наші вояки його відтісняють. Тим не менше, нависання таке воно створює додаткові загрози для оборони, для оборонців міста в
Безумовно. Знаєте, пане Павло, ми в багатьох наших ефірах говоримо про те, що тактика ворога може змінитися тоді, коли зміниться, принаймні, ну, там, певне командування на певних напрямках. Але як ви вважаєте, навіть якщо будуть там совати зараз генералів, так, і якісь зміни будуть кадрові відбуватися, якщо будуть когось знімати, когось призначати, чи може це змінити хід війни на даному етапі, враховуючи і наші потужності, зокрема? Не думаю, що все залежить від конкретного якогось воєначальника. Власне, ми бачили вже цілу низку змін їхніх начальників, які ведуть війну в Україні. І це одна школа, і, власне, у них у всіх приблизно одні ті ж підходи. Хтось може більш жорстко, більш цілеспрямовано керувати військами, хтось більш м'який, його відразу відтісняють. Це не суттєво. До слова, тут у цих частих змінах є для нас і такий плюс, тому що радянська і, відповідно, російська школа управління військами оперативного рівня, вона передбачає таку жорстку вертикаль, і зміна начальника, ну, на це на декілька, навіть не днів, а тижнів, певна дезорганізація сил. І це момент, яким слід скористатись. Так що, якщо вони будуть міняти начальників, хай міняють. Ми за те. Ну, а краще, якщо вони, ці воєначальники, будуть у них знищені, або самі застреляться. Це буде ще краще. Яка прекрасно, так. Ми таке любимо. Навіть зранку любимо це обговорювати. Пане Павле, мабуть, ви бачили повідомлення про те, що там Путін скасовує свою щорічну прес-конференцію, так, в кінці року, як він це завжди робив десятками років, і я не пам'ятаю такого року, коли він не говорив там по 5 годин із своєю аудиторією, але, вочевидь, цього року сказати аудиторії немає що, і, вочевидь, є певні антивоєнні настрої у наших ворогів, тому, можливо, щоб не роздмухувати ще більше ось це все, вирішили не проводити. Чи ви вбачаєте в цьому якусь іншу причину, чому Путін не вийде до кінця року на загал? Ну, власне кажучи, ви абсолютно правильно відзначили, що основна причина – це війна з Україною. Росія живе війною з Україною. І відповіді якісь зрозумілі вже на 9-му місяці війни після всіх цих шарахань, вигадувань нових чи старих нових причин, чому вони вторглись в Україну, чому вони продовжують гробити свій народ і піддавати свою державу під міжнародні санкції, відповіді у Путіна немає. А з іншого боку, якщо в цій зрежисованій виставі будуть там переважно запитання про кроликів чи індичок на півночі Сибіру, то, собственно кажучи, це буде не тільки цирк, а цирк в квадраті, тому що всі розумітимуть, що основні питання, які має російський же ж народ, народи Росії до своїх керманичів, це війна в Україні, коли вона закінчиться, і кормити його всілякою лапшою досить важко буде. Тому краще було скасувати такий захід, ніж ще більше переходити в розділ анекдотів. Зрозуміло. Ще хочу вас запитати, пане Павло, з приводу потужності російських в плані ракет. Я вчора побачила інформацію від наших розвідників. Вони говорять про те, що з початку повномасштабного вторгнення, тобто з 24 лютого, Росія змогла виробити 360 крилатих ракет. Як ви вважаєте, ось ця, давайте пояснимо глядачам, наскільки велика ця кількість в нинішніх масштабах? І, власне, чи поділяєте ви думку ту, що буквально на кілька ракетних обстрілів лишається ракет у Російської Федерації, і на тому все?
Ну, в жодному разі я не підтримував і не хочу підтримувати таку ілюзію, що от у росіян були ракети, зараз вони обстріляють, вони закінчаться. І настане час, коли ми зможемо спокійно жити. Ні, на жаль, вони будуть кошмарити нас, використовуючи всі можливі наявні у них засоби. І це не тільки ті старі ракети, які у них були, які вони вистрілюють. Це і нові ракети, які вони виробляють. Вони вигадують інший спосіб. Зараз, рано чи пізно, швидше за все, Іран передасть балістичні ракети росіянам, незважаючи на санкції, ті, які проти нього вводяться державами світу. Так ось, до речі, пане Павло, ну ви ж якісь свіженькі санкції. Іран все одно буде постачати ракети? Постачати дрони, маю на увазі, зокрема. Бачите, санкції проти нього вводять, а дрони в Росію надходять. Значить, Путін щось пообіцяв муллам, від чого вони відмовитись не можуть. Тому ми можемо передбачати, що і балістичні ракети рано чи пізно в Росію потраплять. Можливо, іранці, щоб обійти резолюцію Радбез ООН, скоротять їх дальність польоту там до 300 кілометрів, здається, у них обмеження є до 2023 року, до літа. Але від того легше нам не стане. І росіяни будуть нас намагатись кошмарити. Проти цього можливі тільки два способи. Військові їх знають. Це протиповітряна оборона і це знищення ракет і носіїв в пунктах базування, в морі, на аеродромах. Чим, власне кажучи, і займаються, ну, якщо не Збройні Сили України, то якісь невідомі люди, які здійснюють удари по російським аеродромам, атакують їхні пункти базування, порти, де розташовані носії цих калібрів. І я думаю, що це буде продовжуватись, тільки це зупинить ворога. Тобто ми розуміємо, що ці всі вибухи так на аеродромах в Російській Федерації, які були минулого тижня, ми їх обговорювали в наших ефірах, це все демонструє, те, що ми, наші Збройні Сили, працюють на випередження, це по-перше, а по-друге, це те, що це такий собі доказ, ну, неспроможності Російської Федерації захистити свої власні території, правильно? Ну, безумовно, по-перше, ще раз повторюсь, здається, Данілов сказав, чи речник ГУР, я вже не пам'ятаю, що хто наніс удари по російським аеродромам, хто наніс удари по Севастополю, ми дізнаємося після перемоги. Але ці удари здійснюються в інтересах наших Збройних сил і заради безпеки українського народу, щоб убезпечити його від цих ракетних ударів. Кожен такий превентивний удар по носіям ракетної зброї, він зменшує потенціал ворога по обстрілам наших міст, нашої інфраструктури. І зрештою, рано чи пізно, наші Збройні Сили доведуть те, що ворогу треба тікати з нашої землі. Це ми продемонстрували як на острові Зміїний, звільняючи наше море, звільняючи наші території, власне, так буде і далі. Пане Павле, а чи поділяєте ви, думку наших чиновників з Міноборони, які говорять про те, що до кінця грудня, а кінець грудня вже зовсім скоро, ми можемо мати позитивні новини з Криму? Он Подоляк вже, якщо бачили, квиточок купив Київ-Сімферополь. Чи не зарано, чи, можливо, такі ці звістки будуть? Квиток я б теж купив, навіть Київ-Севастополь, обов'язково, це моє місто. І ми рано чи пізно там будемо, але я не певен, що в грудні ми будемо в Сімферополі. Втім, ще раз повторюся, генеральний штаб планує операції на декілька напрямків. Кожна із них відрізняється по тому складу сил, по тому характеру бойових дій, які будуть вестись. І в залежності від того, на якому напрямку складеться найбільш сприятлива обстановка,
на тому і будуть починатись проводитись бойові дії. І все залежатиме від того. Кожна операція має не тільки визволення землі, мету, а і зробити так, щоб полегшити проведення наступних операцій. Отже, коли ми говоримо про, наприклад, наступ на Запоріжжі, то його мета на Запоріжжі не розсікти оцю ворожу ковбасу, яка втягнеться вдовж Азовського моря, відсікти Крим на заході і східне угруповання противника, послабити їх обох. Як воно буде відбуватись далі і коли буде прийнято рішення проведення наступальної, чергової наступальної операції, це знає, я думаю, генерал Залужний. І він цей сюрприз тримає для ворога. Це точно. Можливо, це буде сюрприз на Новий рік від Залужного. Може ж таке бути? Може. Я вам дуже дякую за цю розмову. Павло Лакійчук був з нами на зв'язку, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21-го століття». Далі у нас коротенька пауза зовсім, буквально 6 хвилин. І ми готуємо оновлений випуск «Часу новин», розкажемо, чим живе країна станом на цей ранок, тому залишайтеся з п'ятим.